Бунт на владному кораблі «Черкас». Мерів-заступник Павло Карась намірився на вихід, бо не хоче бути тягарем для громади. У нинішнього куратора житлово-комунального господарства, архітектури, будівництва та земельних відносин забирають його повноваження. Їх передають новому заступнику міського голови Володимиру Ромашову, якого, нагадаю, називають креатурою губернатора Тулуба. Натомість Павла Карася наділяють іншими повноваженнями, які він називає абсурдними і невартими зарплати високопосадовця. Зокрема, йому доручають координувати роботу всього двох комунальних підприємств – це екологія та міська аварійно-рятувальна служба, де у штаті – мізер працівників. А ще організовувати роботу Черкаси електротрансу та міськ світла. Хоч це, на думку Павла Карася, взагалі суперечить чинному законодавству. А тому відповідне розпорядження тимчасового мера Черкас, надане напередодні, він називає злочинним. Павло Карась вважає, що потрапив у немилість до комуніста Віктора Білоусова найперше через свої погляди, бо він за євроінтеграцію і щовечір ходить на Євромайдани. Друге питання – це те, що в нас істотні відмінності до погляду на розвиток міста. Тому що, ну, наприклад, в мене цей погляд і певні плани по розвитку міста, вони в мене є і були завжди, а в нього це повна відсутність цих планів. Я не тримаюся за посаду. В ситуації, яка склалася, я не можу витрачати кошти територіальної громади на власну зарплату, на такі повноваження. На думку Павла Карася, із нинішнім очільником Черкаси взагалі не мають перспективи. За його словами, Віктор Білоусов нікого, окрім себе, не чує та не розуміє суті управління містом. Офіційної реакції на такі слова від тимчасового мера наразі немає. Крапку ж у конфлікті двох високопосадовців має поставити міська рада.